Так, а у нас сьогодні грейпфрут і світі, в принципі, вони одинакові. Колір відрізняється, цей беж зелений, це такий з розриватим відтінком. Але зараз розріжу і подивимося, який він всередині і який на смак. Так, ось так почистила. Вони були плюс-мінус однакові, десь, ну, грам 50 різниці була, там небагато. Ось так, скільки ось жмиху цього. Тут менше в грейпфрута. Ну, а світі, звісно, капець. Маленький, в два рази менше, ніж грейпфрут. Ну, зараз спробую на смак, як буде. Так, пробуємо цю красоту. Це в нас світі. Ну що? Колір інакший. Солоденький, але трошки є нотки. Грейпфрута є. Ні, помело. Ну. І грейпфрут. Грейпфрут з кислинкою. А той солодкий. Це ні. А це помело 100%. Ну так. Так що такий вердикт. Але мені більше подобається цей. Оце. Всім гарного!